Що, десь далеко жила Марися Кобрийова? Да, Марися Кобрийова не жили, а поїла, тут Марися Кобрийова жила. Ага. А там Кобрийова старий жив. Ага. То отець, так, її, чи ага, хто? Ага, не отець. Ага. А там Василь Сєрно, там вже капралі жили. Ага, далі капралі. Капралі. Це Анночка, як я тобі скажу. Ага. Та він ще в жінне вернувся в Кобрійову. Угу. Та й мала діти, та й кусь умер на плідні дітей. Два хлопці були, так, чи три. Був Федір, Іван та й Васильче Псьондиком. А знаєш, що його Псьондиком називали? А чо? Десь як були на бурві, та й ато ніч велика, був ага. У копі студента, ніч угу. Велика, то угу. Я чесно дуріти. Угу. Так дуріли, так що давай вишли робити, винці плали, співали. Та його Псьондиком називали, аби що вінчилися. А на дурачилися, дуріли, то дідаші брала. А я... А його жінка була з Ріпного? З Ріпного дівчину. А Іван Ксьонзиків брат? Файний Іван, був чоловік? Файний був чоловік. Файний. У Лупшелісі вженив. Ага. Жили собі з часом, як і народили. Ай так, то файно жили собі? Файно, файно, о, всі файно, всі файно. Всі файно жили.